километрів на секунду. Швидкість ракети цілком складає 8 махів, тобто порядка 2,5 км на секунду. Ну, таку серйозну швидкість дає використання такого пального, як дицелін. Він коли здійснюється його згорання, то він дійсно звільняє дуже багато енергії. За рахунок цього якраз досягається така висока швидкість. Тобто, в принципі, нам треба сказати, що швидкість носія, вона значно на швидкість ракети, вона не впливає. Хоча по окремим параметрам, по дальності пуску, вона дійсно впливає. От, наступна ракета, яка для нас є небезпечною, є ракета «Іскандер». Ракета «Іскандер» є різних класів. Є десь прилітало по Києву сьогодні, намагалося прилітати. Так, ракети «Іскандер», які мають балістичну траєкторію, вони більш швидкісні. Є ракети «Іскандер», які мають...